Покровський центр первинної медико-санітарної допомоги отримав велику кількість медичного обладнання та устаткування від німецьких благодійників. У переліку з 39 найменувань велика кількість медичних меблів, зокрема і ось такі сповивальні столи, які необхідні для роботи сімейних лікарів, педіатрів та кабінетів щеплень. Допомога надійшла на початку травня від гуманітарної організації «Ärzte der Welt», що є німецьким підрозділом міжнародної мережі лікарів світу. З нею покровські медики почали співпрацювати ще до початку повномасштабного вторгнення. При формуванні цієї гуманітарної партії враховували побажання місцевих лікарів. Саме ми замовляли деяке медичне обладнання, і ми його на сьогодні отримали. Також ми отримали і медичні засоби, і тести щодо обстеження і гепатиту, і глюкометри, це і тонометри дитячі, дорослі, ваги дитячі, дорослі. Це телемедичні комплекси, 4 штуки. Технічно ми з ними будемо працювати надалі. Пані Тетяна, яка завідує господарським відділом і через руки якої пройшов чи не кожен елемент цієї гуманітарної допомоги, показує великі і маленькі коробки, які ще не встигли розпакувати. Ми отримали тонометри, стетоскопи, термометри безконтактні, ліхтарики, джгути і мішки дитячі. Все це обладнання нам дуже потрібно кожен день в роботі наших лікарів. Як педіатрів, так і дорослих лікарів. Дуже вдячні за допомогу благодійної організації, за підтримку в такий важкий час. Ми завжди в строю, ми працюємо так кожен день для всіх наших пацієнтів. А ось такий вигляд має вміст однієї з коробок. В ній кілька десятків систем для визначення глюкози в крові та відповідні тест-смужки. Усе це потрібні на щодень кожному діабетику речі. Наразі Покровськ отримує багато медикаментів та медобладнання для Донецької області. А для їх якісного та зручного зберігання потрібні відповідні меблі і холодильники. Щодо останніх, теж зробили запит до німецької організації. І тепер покровські медики мають 2 великі вітринні холодильники для препаратів. Допомога, яку ми отримали, всього на 2 мільйони 80 тисяч гривень. Все, що повинно бути в технічному плані на первинному рівні, ми отримали. І це буде роздано на всі структурні підрозділи нашого закладу, і все буде доходити до пацієнта. Кожен день до амбулаторії Покровського центру ПСМД звертається до 500 пацієнтів. Тут обслуговують і місцевих мешканців, і переселенців. Для їх лікування, відновлення та підтримання належного стану здоров'я постійно необхідні різні медичні препарати та засоби. І надана гуманітарна допомога дасть змогу на безоплатній основі закрити вагому частину цих потреб.